3723 гривень до 4173. З 1 січня 2019 року мінімальна заробітна плата зросла на 12%. Українці вже отримали першу платню за січень за новими соціальними стандартами. Не интересовалась, потому что в декретном отпуске. Знаю, что в районе 4000, ну, не знаю точно, потому что сейчас не працюю. Это было 3700, ну, не вистачало, звичайно. Ну, 4100 чи 200, я думаю, суттєво ситуацію не змінить, ну, але краще, ніж нічого. Закладені у бюджет 2019 нові норми передбачають і ріст середньомісячної зарплати. Уряд прогнозує її рівень у цьому році до 10100 гривень. Чула такий гарний такий вираз, що середня зарплата у нас, оказується, 9300. Дуже мені цікаво, де в Ужгороді середня зарплата 9300. На 172 гривні з 1 січня 2019 року підвищилася і мінімальна пенсія. Тобто до 1669 гривень для осіб старше 65 років і стажем роботи не менше 30 років для жінок та 35 для чоловіків. Не дуже зросли, звісно, бо і ціни на все підвищилися, на комунальні послуги, на то все. Знаю. Не відчую, тому що в мене достатньо пенсії, так що мене то не касається. І знаю, що 1669 – мінімальна пенсія. 20 мільярдів гривень закладено у бюджет для індексації пенсій українцям, яким призначена пенсія на загальних умовах. Уряд анонсував початок їх перерахунку з 1 березня 2019 року. Індексація відбуватиметься за новою формулою – з урахуванням інфляції та зростання середньої зарплати. Законодавством передбачено, що розмір пенсії за віком не може бути нижчим 40% мінімальної заробітної плати. Оскільки показник заробітної плати з 1 січня збільшується до 4173 гривень, то в цієї категорії людей буде перерахунок і розмір пенсії збільшиться. Підвищення пенсій колишнім військовослужбовцям уряд розтягнув на 3 роки. Так, у 2018 році виплачувалося 50% суми підвищення. З 1 січня 2019 військові отримують 75%, а з 1 січня 2020 року – 100%. На цей рік на перерахунок пенсій військовим заплановано 5,5 мільярдів гривень. Це не ті кошти, які сьогодні можуть забезпечити покращення нашого життя. Чому? Тому що наша інфляція, як би ми не говорили, наша інфляція росте набагато скоріше. І ціни як на продукти, так і на промислові групи товарів ростуть дуже швидкими темпами. Наша держава не спроможеться забезпечувати економічний стан на покращення, то цей рост не буде нічого давати.